У Закарпатті продовжується реалізація програми президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво». Відновлення дорожньої інфраструктури триває і зараз, допоки дозволяють погодні умови. Так, на маршруті Т-07-12 Перечин-Свалява в межах Оленівського перевалу фахівці встановлюють дорожні знаки. Напрямок повороту, що вказують на рух праворуч та ліворуч, відповідно до зміни напрямку дороги. Раніше тут клали новий асфальтобетон, облаштовували узбіччя, встановили бар'єрне огородження, нанесли розмітку та виконали всі інші етапи робіт. У службі автомобільних доріг у Закарпатській області зауважують, що дорожні знаки сприятимуть регулюванню організації безпечного пересування усіх учасників руху.